Oczyma Kultury. Termin rozstrzelane widrodzenia uwił w 50-tych rokach emigracyjny krytyk Jurij Lavrinenko. Під таким заголовком він видав найвідомішу антологію літератури 20-х років, отого періоду короткочасного, блискучого розквіту культури в Україні. Сьогодні в Україні дехто вживає альтернативний термін – «червоний ренесанс». Але влучність створеної Лавриненком назви у тому, що вона ставить наголос не лише на багатстві культурного життя того часу, але й на обмеженості періоду відносної свободи до кількох коротеньких років та на її брутальному знищенні у терорі 30-х років. Без врахування короткочасності творчого спалаху і тотальності розгрому неможливо збагнути пізніший стан нашої культури, далекосяжні наслідки якого відчутні сьогодні в усіх сферах життя України. В антології Лавриненко наводить показову статистику. Із 259 провідних українських письменників, активних у 30-му році, після 38-го року залишилося в нашій літературі лише 36, менше 15%. Причому і ті заплатили за можливість вижити повною деградацією творчості, підкореністю примітивному соціалізмові. У більшості зниклі українські автори були замордовані радянськими НКВД-стами, а їхня творчість – забороненою. І такою тотальною була інформаційна блокада, що коли наприкінці 50-х років в Україні виринуло нове покоління творців, пізніше назване шістдесятниками, то майже всі вони виросли і сформувалися не лише без живого зв'язку з традицією поколінь їхніх батьків, а й узагалі не знаючи, що така традиція взагалі існувала, і почавши зачудовано відкривати її у час відлиги 60-х років. Такою була цілеспрямована, брутальна і, на жаль, у багато чому успішна політика імперії, спрямована на знищення тяглості розвитку нашої культури. А особливо вона стосувалася елітарних, модерністичних і авангардних течій, які у 20-х роках підняли українську культуру на європейський рівень. Ці напрями були в Україні тотально придушені соціалізмом. А проте цих традицій таки, на щастя, не вдалося повністю викорінити. І вони збереглися, а іноді і розвинулися поза межами України. І так, філігранний експресіоністичний стиль Миколи Хвильового розвинув у своїй прозі Юрій Косач. Традицію неокласиків у 40-х роках продовжили Михайло Орест, брат Миколи Зерова, і Віктор Петров. Провокативну музу футуристів або ж витонченого експериментатора Майка Йогансена плекав в еміграції Ігор Костецький. Однак, мабуть, таки найдалекосяжніше у простори ультрамодерної культури європейського ХХ віку проникла поезія, проза і малярство Емми Андрієвської. Літературознавець Володимир Державин писав, що поетичний дебют Андрієвської був такий блискучий, що порівняти його можна хіба що з дебютом Павла Тичини з його соняшними кларнетами, або на Заході з дебютом Артюра Рембо. Це було щось зовсім свіже, непередбачене сучасниками, вражаюче. Мова йде про збірку Андрієвської поезії, видану у 51-му році, коли авторці було всього 19 років. Державин твердив, що тою збіркою Андрієвська започаткувала в українському письменстві стиль сюрреалізму. І з того часу Андрієвська написала понад 25 поетичних збірок, 3 романи, низку книжок малої прози. Крім того, з половини 80-х вона з подивогідною, аж несусвітньою енергією малює величні, магічно-фантастичні картини, які нині можна знайти в престижних музеях Європи. Однак, за добре відомим сценарієм, в час, коли Андрієвська здобуває дедалі ширше визнання, насамперед як маляр, в Європі і, зокрема, в Німеччині, для більшості земляків вона залишається невідомою. А якщо й відомою, то незрозумілою і несприйнятою.
Ну що ж, і творчість, а зокрема дивовижна, не схожа на тексти інших авторів поезія, насправді нелегка для сприйняття. Андієвська переносить українське слово у незвідані в нашій літературі виміри вражень і змістів. Як у її кумир'я, француза Стефана Малярме, мова віршів Андієвської – це мова принципово поетична. Слово водночас функціонує в ній на різних регістрах – від семантичного, метафоричного до музично-звукового. І це викликає незвичну об'ємність і багатозначність поезії, складну поліфонію асоціацій. У тому сенсі, мов архаїчні замовляння, вірші Андієвської можна вважати містичними або магічними. Емма Андієвська народилася у Сталіно, сьогоднішньому Донецьку, в заможній родині. Родині українській за походженням, але російськомовній. Та вже у дитинстві, відчувши несправедливе ставлення до україномовних земляків, та наругу над українською мовою, вона зробила непохитне рішення віддати усі сили праці саме для української культури. І від цього рішення не відступила. Вивчивши українську мову так досконало, що я не міг би назвати жодного українського літератора в минулому чи сьогодні, який мав би багатшу мову і складніший, багатогранніший словник, вона пише свою літературу виключно по-українськи. А майстерність її поетичної техніки настільки вразила французького філолога Еммануїла Райса, що він писав про наявність в Андієвської абсолютного дару слова. У тому розумінні, в якому кажуть про абсолютний слух у музиці. Дехто зараховує Андієвську до модерністичної нью-йоркської групи поетів. Сама вона заперечує це. Вважає себе творцем самостійним, незалежним від шкіл і напрямів. І так, по суті, воно і є. Якби я мав навести паралель з іншими культурами, то я порівняв би місце Андієвської в нашій культурі хіба що з місцем Анрі Мішо, також і поета, і прозаїка, і маляра в культурі французькій. Хоча Андієвська і Мішо – митці інших творчих темпераментів, до обох із них можна вжити слова критика Гетана Пікона, який казав, що не знає жодного автора, про якого так важко говорити, творчість якого неможливо прикріпити до якоїсь одної естетичної чи ідеологічної традиції. Подібно парадоксальними є твори Андієвської. Чи то авангардистська іконоборська поезія, яка водночас найчастіше знаходить втілення у класичній формі сонета. Чи експериментальна проза, яка водночас за Шевченком хоче возвеличати рабів німих з її травмованого катастрофами ХХ віку народу. Деякі різновиди мистецтва, такі як поезія Андієвської, приречені існувати у стратосфері національної культури, бути доступними для вибраних. А проте їх далекосяжне значення незрівнянно більше відучних, але скоро минущих бестселерів. Ніхто, хто автентично шанує українську культуру, не має оминути яскравої, творчої особистості Емми Андієвської, у творах якої наша культура ступає на неповторні, малоким звідані шляхи. Але й романи, такі як роман про людське призначення, оповідання, казки чи її життєрадісне малярство, значно доступніші. Вони аж просять нас відкритися душею, вдивитися, вчитатися, попасти у їхній чарівний полон. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на чаровій передачі «Очима культури».